Місяць тому восьмикласник Олександр Посвістак з Хмельницького разом з батьком вирішили провести великий збір коштів на потреби армії. З'явилась ідея розробити різні макети патріотичних календарів, аби продавати їх за донати. З дизайном допомогли в комп'ютерній академії, каже Олександр Посвістак. Там намальовані патріотичні події, які там відбувалися цього року під час війни в Україні. Разом з учасниками громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» облаштували локацію для продажу продукції серед місць обласного центру. Хмельничанка Галина придбала настільний перекидний календар. Каже, допомагає українським воїнам від початку повномасштабного вторгнення Росії та активно співпрацює з волонтерами захисту. Взяла такий календар, хочу подарувати нашим хлопцям з військової частини. Я думаю, що ще до кінця дня я візьму ще таких календарів. Звичайно, щоб допомогти нашим Збройним силам. Ми зараз побачили, що наша молодь – це дійсно наше майбутнє. І ми побачили, наскільки вони всіми способами допомагають Збройним силам. Діти збирають по копійці, віддають свої, значить, кошти, які їм подарили на день народження, які їм кожну копійку вони дають. Це, звичайно, зараз таке патріотичне виховання наших дітей. Організаторка акції, виконавча директора громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло розповідає, необхідно зібрати понад 200 тисяч гривень, бо є запит від військових. Плануємо придбати Starlink і також зарядні станції для двох хмельницьких підрозділів Збройних сил України. Ми дуже віримо в те, що небайдужі хмельничани долучаться, тим самим зробимо гарну всю справу разом, і отримають класні календарі, патріотичні календарі, календарі, які мотивують нас до перемоги. У перший день акції вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень, каже Леся Стебло. За її словами, календарі можна придбати особисто у волонтерів або замовити у соцмережі. Акції планують проводити, доки не продадуть весь наклад – 4 тисячі примірників. Леся Боровець, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.